ким ти зараз підтримуєш зв'язок з твоїх колег? Я знаю, що Ірина Білик, ти з нею добре спілкуєшся. У вас Звичайно. вийшла, так, у вас вийшла дуетна пісня. Як вийшла ця колаборація? Розкажи. Колаборація, теж дуже цікаво вийшла. Ми раніше з Ірою спілкувалися так на знімальних майданчиках або десь якихось концертиках. Там, привіт, привіт, і все. Ми так близько знайомі не були. Але тут так вийшло, що є такий мій товариш Орест Галицький. Знаю, знаю, Ореста. Ми теж записували інтерв'ю. Так, є такий в мене товариш, який подзвонив мені одного разу ввечері, каже: друже, слухай, ти міг би до мене завтра, буде в тебе часок заїхати на студію? Кажу, щось серйозне, щось трапилось? Кажу, начебто пісню ми ж вирішили, коли що. Каже, та ні, треба там поговорити. Каже, якщо маєш би час заїхати. Кажу, добре, давай, я буду в центрі, я заїду. Я приїхав до Ореста, заходжу в студію і бачу, сидить Іра. Я, о, вітаю. Вона, привіт. І відразу вже було до мене таке питання. Слухай, те, що мені зараз оце ось поставив послухати Орест, пісню. Ося, ну, каже, включи ще раз. Це ти співаєш, дійсно? Кажу, так, я. Слухай, то хана. Кажу, чого хана? То так погано. Кажу, ні, то не погано. Каже, слухай, в мене є пропозиція. Я дуже радий і вдячний Ірі, що вона запропонувала. Вона така відкрита, я наскільки зрозумів, вже ближче, відкрита людина, відкрита така, справжня, така, знаєш, от, як я їй кажу, слухай, Іра, ти не така, як і всі, це точно. Не така, як всі, от як в неї пісня є. І вона запропонувала пісню, каже, слухай, в мене є пісня, якій вже 6 років, яку написав Саша Тищенко. Каже, 6 років вона в мене. Каже, я не знала, чесно тобі скажу, не знала, що в дуеті, давно дуже дуеті не записувала, і з ким би то записати. От, і каже, послухаєш, я з радістю. І я послухав ту пісню, кажу, слухай, для мене то буде дуже приємно, для мене буде честь заспівати разом з тобою. І отак от, колаборація. Ми писали дуже довго, чесно кажучи. Писали довго, бо хотілося, щоб воно вийшло дійсно, як то кажуть, фірмово. Було по-справжньому красиво, як було, ну, для Так, людей. яка реакція була слухачів і чи задоволена була Білик результатом? Так. А ми до сих пір, чесно кажучи, задоволені. Ми до сих пір підтримуємо зв'язок. І не секрет, тому що 24 лютого, о 3:40, я вийшов з душу, помаймали в 7 ранку, 24 лютого, їхати в Миколаїв з Ірою. А, з Продовження. Ірою? Ага, з Іриною Білик ви мали їхати, Так, у окей. нас продовження туру було. У нас Зрозумів. Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро. У нас дуже ще багато було міст незавершених з минулого року. Бо тоді коронавірус, все сказали, переносимо. Давайте на пізніше, коли буде ситуація краще. І отак от сталося, що ні з того, ні з цього. З самого ранку я вже зібрав костюми. Ми з Ірою перед цим 23-го зізвонилися. Ну що, готові, готові. Все, їдемо з Богом. Це буде добре. Доїдемо наші концертики. І в мене було розписано повністю всі плани до кінця літа. 24-го ми починали. 24-го ми почали наш тур, наші плани. Ну, погодься, не тільки мої і Іри плани, як кажуть, накрилися, а у всіх українців, у всіх були свої плани. Ну, так сталося, що я збирався вже їхати на там, де ми, у нас домовленість була зустрітися разом з Ірою, їхати на Миколаїв. І тут дзвінок. Директор мені дзвонить і каже: ти спиш? Кажу, яке спиш? Кажу, ти на годинник бачу. Ну, треба їхати вже. Ми ж домовилися, кажу, зараз до Іри їду і разом їдемо. Каже, ти куди зібрався? І я трішечки якось кажу, ти не виспалась чи що? Кажу, як це куди? Кажу, ну, їдемо в тур чи ні, чи що? Каже, який тур? Війна почалась. І тут у мене якийсь ступор. Каже, телевізор включи. Я включив телевізор, я побачив, я спочатку не повірив. Я чув хлопки просто. Я живу за містом, але чую хлопки. Я думав, ну, салюти стріляють собі, люди гуляють, відпочивають. Ну, як воно в Києві? Гуляють круглосуточно, як кажуть, так. То виходить, Ірина Білик тобі навіть повідомила, що війна почалась. Мені повідомив мій директор.
Ага, директор. Де мій директор, так. А я Ірі, цей, я кажу, треба Ірі зателефонувати. Так, Каже, Іра зрозуміло. вже виїхала звідти, тому що там якраз по тій стороні. Так, чи знаєш ти, чи спілкувався з Іриною ти про те, що її будинок зруйнували росіяни? Вони Звичайно, жили в цьому звичайно. будинку. Що Я вона тобі тут дізнався розповідала? з перших же, можна сказати, моментів. Дізнався, коли дійсно. Вона зателефонувала, ну, мені дуже прикро, чесно, бо я не один раз, коли відпочиваємо ми разом, компанією нашою, просто в гості приїхати до Іри. Це так душевно, це так по-домашньому. Я знаю, яка в неї домівка, я знаю, як все. От, ну круто, але ті падлюки просто прийшли там і все знищили. От і все. Іра дійсно. Ну, мені шкода. Я не можу, ну що я можу зробити ще? Так, Мені тому що шкода, я знаю, чесно. скільки років вона планувала, хотіла, будувала Так, будинок, я так. знаю це. Там в неї навіть бункер якийсь був, вона розповідала один разу. Ну так, да. Було дуже все гарно. Було гарно, дійсно, по-домашньому. Чи Класно. знаєш, чи вона буде якось, ну, відбудовувати, буде там жити після того, що жили там росіяни в неї в хаті? Ну, Чи... чесно, не знаю, за це ми не спілкувалися. Ми просто говорили тільки про одне, що в неї думки не проходять за це все. Вона постійно думає про це і що тепер робити з домівкою і тому подібне. Ну Але і дивись, Іра її мама, підтримує і того, мама. щоб був тільки, щоб нарешті прийшла перемога. Це ми за що ми Так. говорили. Ну дивися, але мало у колег навіть з російського шоу-бізнесу, тому що там вона і для Кіркорова там пісню писала. Ну він взяв її пісні, Ну точніше свої. то вже давай забули, то забули. Вона не То з забули, цього, так? вона за рахунок цього вона вже говорила. Вона вже Так. говорила. Я ні, я маю на увазі, що вони ніхто ж не відреагував. Ні він, ні Лоліта, ну ніхто там просто, розумієш? Тобто всі дують під їхню дудку Да, да. їхнього царя Ну, кривавого. як я кажу, за кораблем. Ага, Нехай йдуть за за кораблем. кораблем. Да. Ну і ти розповідав, чи мушу поставити теж це запитання, чи з Іриною тебе зв'язують лише дружні стосунки, чи романтичні теж? Слухай, ми з самого початку домовилися з Ірою. Слухай, давай ми взагалі нічого не будемо говорити, тому що що би не сказали. Все рівно по-своєму будуть думати, все рівно придумають. Дякую. Сьогодні з нами був український співак Сергій Мироненко.